mislim, dobro i ranak. Ne spivajte, spivaju. Сейчас я трошки болію і мені неприємно зараз співати. Ну, можна. Так, в мене сьогодні ціль 10 лебедів. І сьогодні в мене ввечері не буде. Мені треба буде виїхати. Thank you so much. От. Настрій нормально. Лучше буде, коли на стріні все пройде хорошо. Пираты, окей. Уст. Ноты. Аниме. А что это он такой мой наброс? Я не знаю, что это такое. Thank you.
Музыкалки я вообще не чинала. Престолов. Господи. Thank you so much. Я не играла никогда. Надо ноты скачать. Thank you.
дивився «Гру престолів», я не знаю, як вона може звучати. Thank you for support. I'm okay. How are you? Sick. Так.
Так, давай там мою песню, мою мелодию, мою сонку. Сколько мелодию колись я играла.